Десяте. Залунає плинекача. Ірина прийшла на покладання квітів до меморіалу, аби вшанувати пам'ять героїв. Каже, важливо пам'ятати про людей, які віддали життя за краще майбутнє України. Прийшли просто так, за покликом серця, тому що для мене це дійсно герої, які, ну, скажімо так, в наш період життя, да, вони таку почали активну боротьбу саме за свободу України, за її рух до демократичного суспільства світового. І вони поклали життя за, власне, ця боротьба і продовжується зараз. І, ну, це дійсно героїчні люди. Вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні прийшов до меморіалу і військовослужбовець Микола. Ну, так сказати, герої Небесної Сотні – це ті люди, які почали великий старт проти Росії, проти великого агресора. І завдяки їм, завдяки їхньому заряду ми почали боротися. Треба просто вшановувати, пам'ятати і не забувати такі моменти. Я стараюсь... По можливості просто, як зараз на реабілітації після поранення була можливість, приїхав покласти квіти і все. Начальниця управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Бубаренко зазначила, на офіційний захід містян не запрошували, але люди можуть вшанувати пам'ять героїв протягом дня. Кожна людина може прийти, покласти квіти, поставити лампадки в честь наших загиблих героїв. Я вважаю, що ці сумні дати, які відбувались саме в лютому, в ці лютневі дні, тому що 18-20 лютого на Майдані у 2014 році загинула найбільша кількість – 78 осіб, а загалом загинуло 107 осіб під час Революції Гідності. Ці жертви не були дарма, вони змінили хід історії нашої держави. І ми всі сподіваємося, що наш ворог буде все ж таки знищений і Україна обов'язково переможе. Олена Бубаренко зазначила, крім Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, 20 лютого 2024 року згадуємо про 10-ту річницю початку російсько-української війни. Катерина Шелест, Єлизавета Кротик, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.